Раніше в приміщенні, де зараз триває ремонт для майбутнього ЦНАПу, розташовувалася бібліотека. Тут була відсутня каналізація та занедбана будівля. Нині вхід до неї вже викладений плиткою. Замінені двері та вікна, тривають внутрішні роботи. На задньому подвір'ї прокладена каналізація. Ремонт розпочався в грудні минулого року. З нуля почали, стяжка, гіпсокартон. З нуля почали. Стяжка, гіпсокартон, фарба, каналізація тощо. Робимо під ключ, так би мовити, повністю все. Роботи тут надзвичайно важкої не було. Тобто все як завжди. Ми вже багато років працюємо, тому знаємо, як і що робити. ЦНАП розташований в будівлі Кушугумської селищної ради. Це перший такий заклад в громаді і єдиний для трьох населених пунктів, які входять до неї – Кушугума, Балабиного та Малокатеринівки. В центрі з надання адміністративних послуг буде декілька приміщень, зокрема й дитяча зона. Працюватиме 6 спеціалістів. За словами першого заступника селищної голови Кушугумської селищної ради Олександра Харченка, в майбутньому планують укріпити фундамент і спорудити прибудову. У нас населення 18 тисяч чоловік. Раніше люди їздили на Верхню Хортицю, щоб зробити будь-які свої послуги. Зараз це все буде в нас. Це послуги у сферах державної реєстрації фізичних, юридичних осіб, підприємств, речових справ на нерухоме майно, земельні відносини, міграція, питання будівництва, промисловий надзор, дозвільні документи, будь-що. Взагалі 52 види цих послуг в ЦНАПі. Тут два приміщення, це буде загальна зала, окремо буде зала реєстратора та директора. Приблизно 200 тисяч на роботи та матеріали, але ще буде техніка у нас. Зараз ми приймаємо участь у грантах, частково будуть гранди на техніку, все обладнання частично – це наш бюджет. Як зазначила місцева жителька Олена Міллер, такий центр має зручне розташування посередині трьох селищ громади. До ЦНАПів не зверталася, але для мешканців наших трьох селищ це вкрай необхідна послуга, тому що людям дуже незручно їздити на Верхню Хортицю, відвозити будь-яку довідку. Я думаю, це дійсно буде подією року, тому що у людей значно покращиться життя, вони менше часу будуть тратити на дорогу на Верхню Хортицю. Відкрити ЦНАП планують в кінці січня. Маргарита Галіч, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.